А чи знали ви, що по загальній статистиці 99% людей постійно відчувають втому на нашій планеті Земля? Але ж який секрет того 1%? Я це вивчав близько 5 років, і сьогодні я доведу вам це фактами, що можна війти у цей 1%. Як саме будемо зараз розмовляти? Погнали! На власному досвіді я зіткнувся з втомою ще у віці 18 років, студентські роки. Я тоді прокидався більш виснаженим, чим лягав спати. Чому ж був парадокс, що я не міг ніяк усвідомити, де є моя помилка? Я починав більше тренуватись, я починав більше їсти, я починав менше їсти, а втоми не спадала. Я ніяк не міг дізнатися, де був прихований важіль, який би я міг перемкнути і отримати цю енергію. І в подальшому, поступово вивчаючи тему нутриціології, тренерства, я починав працювати над тим, щоб забезпечувати декілька пунктів, а саме 5 пунктів, які допомогли мені вийти на рівень нової енергії, на рівень тої енергії, яку ти бачиш у моїх соцмережах, з якою ти слідкуєш, якою я ділюсь з тобою кожного дня. Я це зробив, використовуючи цих 5 простих технік. Для початку давай поглянемо на хибні переконання людей щодо втоми. Вони заряджаються чим? Правильно, солодощами, цукрами, енергетиками. Вони додають собі більше проблем, тому що вони дозволяють своїм аденозінтрифосфатам, АТФ, це одиниця обміну, так як, наприклад, гривня в Україні, енергії, спадати, блокувати. Або йти на високий підйом і потім мати інсулінорезистентність. Тобто, в даному випадку людина сама собі шкодить на довгострок, і це допомагає лише короткостроково, піднімаючи дофамін, піднімаючи трішки глюкози у крові, яка потрапляє у клітини. В подальшому ця глюкоза, яка є, вона може не потрапити в клітини і викликати інсулінорезистентність. Так і недалеко до преддіабету, до речі. Тому саме зараз я вам розкажу про 5 причин, чому відчуваєте втому і як з цим боротися. Адекватно боротися. Без пігулок, без гормонів. Лише з допомогою вашого розуму, відчуття сили волі та трішечки енергії, яку ви затратите, і отримуєте колосальний приплив нової енергії у ваше життя. Перша причина низького рівня енергії – це є дисбаланс гормонів стресу. Ми постійно підживлюємося цими гормонами, а ці гормони, як ви знаєте, це кортизол, адреналін. Ці гормони, вони, як правило, піднімають наш тонус, вони нас заряджають, але коли вони йдуть вже в перевищення, в перекос, як то кажуть в народі, тоді ви отримуєте дисбаланс, ви отримуєте спад енергії, тому що ваше тіло працює на максимум, ну нехай годину-дві, в подальшому воно мусить давати збій. От якраз тоді, коли людина живе в постійному стресі, відбувається цей парадокс. Відбувається парадокс зменшення енергії у вашому тілі. Друга причина, як правило, це недостатність рідини, яку ми споживаємо, а саме чистої рідини, яка дозволяє нашому організму піднімати свою енергію. Тому що ми складаємось з води. Я не буду говорити зараз вам пити стакан чи 30 мл на 1 кілограм. Ні, зовсім не так. Я вам розкажу більш детально вже у відповідях. Але недостатня кількість води – це є одна з причин того, що велика кількість людей має маленьку кількість енергії. Третьою причиною я назву те, що людина, яка переїдає або недоїдає, шкодить своєму рівню енергії. Вона отримує втому на базовому рівні. Тому що як і переїдання, так і недоїдання забирає в нашого організму енергію. А саме коли людина ще не використовує раціональний підхід до харчування, не використовує своє відхилення в організмі для того, щоб збалансувати своє меню, яке я навчаю людей по цілому світу, тоді справи ще кепські. Людина не те, що не відчуває енергії, вона постійно зла на людей. Під номером 4 я хочу назвати активність. Уяви собі, який парадокс, коли немає активності, ми відчуваємо ще більшу втому. Здавалося б, ми економимо енергію, це ж нелогічно. Ні, тут є своя велика логіка. Я про це розкажу пізніше. Але люди, які не мають активності, хоча б навіть тої мінімальної ходьби, вечірньої прогулянки, вони отримають спад. Спад, який в подальшому приносить ще більшу апатію і взагалі заходить такий. І людина ще більше заходить в цей колобіг, коли її виносить в апатійний стан все глибше та глибше та глибше. Номер 5 – це лягати спати з гаджетом. Або біля якогось планшету, телевізору, або з легеньким освітленням. Тут також є вихід, я розкажу в техніках, як саме виходити з того стану. Але дуже велика кількість людей
дуже велика кількість людей. Повір, по статистиці, я собі не можу уявити ці цифри, пристав, 85% людей виходять в апатійний стан саме тому, що не досипають і сплять при включених гаджетах або легенькому освітленні. Навіть найменше освітлення подразнює твої нейромедіатори і мелатонін, твій гормон хорошого сну, на жаль, просідає і він не виконує свою функцію. А потім на заміну мелатоніну приходить серотонін. Але він не приходить в такій кількості, логічно, тому що попередній був маленький. Тому твоє щастя залежить від твого сну, якісного сну. Ну що ж, ти запитаєш, напевно, а які ж відповіді? Де шукати ту підтримку? Причини ми побачили, деталізацію Ростислава ми зрозуміли. Але які причини, як от їх викорінити? Якими методиками, методами, технологіями ви рекомендуєте це зробити? З такими запитаннями до мене звертаються, як правило, в соцмережах. Тому зараз ми будемо гасити вашу слабку енергію, піднімати вогнище внутрішнього вогню. Готові? Приступаємо. І так, перше, що ми з вами зробимо, це, звісно, налагодимо сон. Сон, якщо будете налагоджувати, потрібно вдягнути маску перед тим, як ви лягаєте спати, і бірушки, для того, щоб було комфортніше не прокидатись на якийсь шум, який буде зі сторони. Я розумію, що в кожного зараз може бути своя ситуація, в когось малі діти, в когось ще якась ситуація, може бути нестабільна в будь-якій країні. І ми можемо не вдягати біруші, але вдягнути маску для лиця, щоб не було освітлення, ми тоді збільшимо кількість мелатоніну в нашу кров, а наш мозок дуже її любить. Тому що коли ми підтримуємо цю енергію з допомогою мелатоніну, ми вилазимо подальшому кожного дня в більший серотонін. Тому твоє щастя прямо пропорційне твоєму якісному темному сну. Під номером 2 ми з тобою запускаємо дуже легку тему, тому що рідини повинно бути достатньо. Твій мозок використовує велику кількість рідини, твоє тіло використовує велику кількість рідини. Ти як джерело. Представ собі, що якщо джерело пересихає, що там відбувається? Починають рости бактерії, починає бути зовсім неприємний запах. Ну, сам розумієш, що вода допомагає тобі збалансовувати твоє тіло, чистити твоє тіло, виводити тебе на новий рівень енергії. Тому тут, якщо ти зменшуєш кількість води, а при тому споживаєш велику кількість натрію, наприклад, маленьку кількість калію, ти ще затримуєш рідину у себе в організмі, а коли ти затримуєш рідину, твоя лімфатична система збивається, твоє очищення організму проходить набагато повільніше, твоя печінка не здатна справитися зі всім, потім тебе починається висипи, тебе починається великий комплекс у дзеркалі. І повір, багато людей мені пишуть саме з тими проблемами, і це колосально. Люди не люблять себе інколи просто у дзеркалі. Тому пора братися і любити себе, доглядаючи, інвестуючи, сіючи зерно, і потім ти будеш збирати плоди. Ти будеш задоволеним, задоволене на 100%, я тобі обіцяю. А ми зараз переходимо до 3-го пункту. Під номером 3 я хочу, щоб ми звернули увагу на такі мінерали, як калій, магній, цинк та натрій. Натрій бажано зменшити, його достатньо в продуктах харчування, тобто сіль, натрій, хлор, вимикаємо з нашого раціону при можливості. Є виключення. Якщо у вас є відхилення по здоров'ю, де потрібно використовувати велику кількість натрію хлору, тоді ви зберігаєте хоча б дозу 5 грам для свого тіла. Це чайна ложечка. Якщо немає такої необхідності, збільшіть калій, збільшіть зеленолистові. Навіть підійдуть капустні різні листя, які ви можете долучати. Там достатня кількість калію. В ідеалі це шпинат, якщо у вас немає ніяких проблем з нирками. Ну, тоді в безпечному діапазоні і пропорціях буде класно долучити, наприклад, ту ж саму петрушку, тому що там є достатня кількість калію. Як тільки ви збалансуєте калій з магнієм, паралельно ви будете збалансовувати натрієвий насос, паралельно ви будете забезпечувати воду в вашому організмі, втримувати ту норму і чистити те, що, наприклад, не потрібно. Так? Ви будете випускати більше рідини, яка, в принципі, має бути як джерело в вашому організмі. Не потрібно її затримувати. А натрій затримує, калій вичищає, тому що є такий насос у нас, калієво-натрієвий насос. І він так само працює. Чим більше натрію, тим більше затримки води. Чим більше калію, тим більше очистки. І коли ми їмо треш-продукти, коли наше харчування не побудоване по раціональному принципу, коли ви під'їдаєте з друзями, рідними, близькими різні печенюшки, шоколадки і тому подібне, вас буде виносити. Вас буде виносити, а саме печінка не буде дозволяти вам формувати велику кількість підтримки. Тому що буде йти черга, гепатоцити не будуть витягувати. А орган просто колосальний. 500 хімічних процесів. Це як одна лабораторія не може справитися з таким. А ваш орган, печінка, може це зробити.
гепатоцитам не потрібно перешкоджати. Тут потрібно діяти стратегічно. Під номером 4 я рекомендую кожному з нас провести розтяжку або міні-масаж перед сном. Зробити собі максимально приємно. Кожен зрозуміє цю фразу по-своєму. Ці люди, які зрозуміли так, як потрібно, ви собі зможете зробити масаж ваших м'язів. Наприклад, ікри. Ваші м'язи, які ви можете промасажувати, це ваше друге серце. Воно допомагає вам піднімати венозну кров. Вони самі скорочуються. І вони допомагають вашому організму качати венозну кров і очищати. Коли ви зробите такий самий масаж, або міні-розтяжку, або міні-практику якогось маленького тренування, статичного навіть, ваш сон покращиться, оскільки у вас підніметься ендорфіни. Вони будуть як блокатори больових сигналів, у вас є два блокатори до спинного і до головного мозку. І там, де виділення ендорфінів, це гормони, які блокують тонкі больові сигнали. І коли ви доводите, наприклад, м'язи до маленького стресу при розтягуванні чи при статичному навантаженні, тоді ви отримаєте цей ендорфін, і в подальшому у вас буде півгодини, а то й година, щоб глибоко заснути після того, як ви це зробили. Використовуйте. Можете не дякувати. Під номером 5 я би хотів ще зробити наголос на загальну активність вашого дня, тому що походи в магазин, зауважте, не поїздка на автомобілі в магазин, а похід у магазин принесе вам набагато більше користі, і ваше апатійне становище буде покращуватись. Ваші люди, рідні, близькі, які будуть з вами, будуть помічати, що більше енергії. І скажуть, так, ти ж затрачаєш дуже багато енергії, ти ходиш туди, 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 в тебе економії енергії немає, а ти все енергійніший. В чому парадокс? А ти скажеш, мені Ростислав Романів сказав проводити більшу активність, і я зрозумів, що мої АТФ, аденозінтрифосфати, працюють в гарному збалансованому режимі. Навіть при збитті їх кофеїном чи іншими якимись продуктами харчування, я все рівно відчуваю, що мій організм швидко збалансовується. Бо раніше все відбувалось навпаки. Ми падали духом. Тому саме зараз, використовуючи ці 5 пунктів, ви озброєні на те, щоб діяти максимально наповнено від сьогодні. Ви знаєте, що робити, приступайте, тому що якщо ви не будете допомагати собі піднімати камінь, туди вода не затече. Тоді потрібно пропускати це, довірити, відпустити це, що було раніше, і впустити щось нове. Може, це буде нелегко, але обіцяю, це буде цікаво. І ви, можливо, не впізнаєте себе. Дякую за увагу. Чекаю вас в моїх соцмережах, Instagram, TikTok, YouTube. Підписуйтесь, будемо в українському контенті. Піднімати наш народ на раціональний стиль харчування. Допомагати. Служимо людям. Па-па!